На території архікатедрального собору Тернополя планують встановити капличку. До неї підведуть і воду. Як розповідає отець Андрій Романків, вода буде з загального водопроводу. Проте для її очищення поставлять потужний фільтр. Плануємо в найближчий час, і зараз над цим працюємо також з архітекторами міста Тернополя, про відведення і утворення певної такої відкритої каплички на території тут катедрального собору, де би можна було освячувати йорданську воду. Тут не лише освячуватимуть йорданську воду, капличка буде доступною та відкритою для тернополян. Люди зможуть безкоштовно напитись води та помолитись. Одночасно це також буде така, скажімо, таке місце, де тернополяни зможуть безкоштовно напитися води в нашому місті. Бо знаємо, в багатьох європейських містах властиво є такі невеликі фонтани, де туристи, мешканці можуть напитися води. В нас в центрі міста, на жаль, такого фонтану з доброю чистою водою немає, тому хочемо властиво, щоб воно було дуже архітектурно прив'язано до архітектури самої архікатедри. Поки що священники разом з архітекторами планують, де саме розмістити капличку і якою вона має бути. А вже з весни приступатимуть до конкретних будівельних робіт. Закінчити зведення каплички, розповідає отець Андрій Романків, у планах до початку осені.